Всім привіт! Мене звати Мус, і це «Хто зна шоу?». Сьогодні у нас сьогодні у нас ювілейна 50-та гра, і в гості завітали переможці і переможця минулих ігор цього сезону. Василь Байдак, Костя Бігус, Світлана Німонежина і Костя Трембовецький. От, питання в цій грі не будуть тематичними, як в нашому останньому сезоні, будуть про все, але ми намагалися зробити їх найцікавішими. Щоб відповідь була 50 завжди, правильно? Це гарна ідея. Ну давайте спробуємо, хоча б одна відповідь має бути 50. Якщо є класна відповідь і в ній 50, то це плюс бал. Так, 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 йому дай плюс бал. Я ж бачу, що, що за ідею хочеться. Да, хочу дати Васі за щось плюс бал. Ми тримаємося. Але поки нема за що. Да, нагадаю правила, хто знайшов, це гумористична вікторина. Я ставлю запитання, гості на них відповідають. Якщо відповідають правильно, отримують 2 бали. Якщо відповідають дотепно або смішно, отримують 1 бал. Якщо відповідь мені чимось не подобається, це мінус бал. Також мінус бал я даю за матерну лайку або за свідому російську мову. Свідому російську. Ну, якщо це там якась цитата або випала суржик, то я не штрафую. Да? Всі питання цієї гри до початку я поставив своїй дружині, її відповіді занотував цей блокнот. Якщо ваші відповіді співпадають з відповіддю дружини, то ми на камінь-ножиці-папір розіграємо 1 бал. Щось новеньке. Да? Камінь-ножиці не було раніше. З ким ми розіграємо 1 бал? Їдеш до дружини. Найс. Дружина прибігає, алло. От, так, ну що. Блін, ви придумали це шоу просто, щоб тобі було що з дружиною пограти. Так, так. Дуже класно. Ми вчора ввечері так поржали, коли я записував ці відповіді. Якщо ви хочете дізнатися всі відповіді моєї дружини, а не тільки ті, які співпадуть, то можна підписатись на спонсорство нашого каналу тут на Ютубі або на Buy Me a Coffee. Там я це все знімаю на відео і викладаю. Прикол. Всі відповіді там є. Коли дитина стане старше, то буде ще вищий рівень спонсорства. Прикольно, не дам плюс бал ще рано. Я дуже щедрий зазвичай. Просто потім коштів відрахуєш за цю ідею, коли почне монетизуватися. Домовились. Так, ну що, перше питання. Де в Японії можна побачити бабусю, тигра і мисливця? Костя? В полі. Ну, логічно. В полі тигр і мисливець. Ну, і бабуся там може бути. Ну, я не це перша відповідь, це так би мовити, я зрізав. Дякуємо тобі. Щоб без мату було. Що, бабуся, тигр, мисливець? Так. В сучасній Японії. Ну, і в сучасній також. Василь? В мультиках Міядзагі. О, класна версія. Плюс бал, Василь. Молодець. Можна, так. Бабуся? Тигр. В коли. Коли приїхав цирк в будинок престарілих, вони ж зустрічаються там. І там тигр, неетичний цирк ще, але він відгодований. І хто там третій має бути? Мисливець. І мисливець. Він частина всієї історії. Шоу. А, ну це просто традиційний японський персонаж цирку, мисливець. Я нічого не буду казати, щоб, не дай Бог, не зрізати собі. Я буду мовчати максимально. Плюс бал. А, ну, виходить, так як не можна полювати, можливо, на тигрів, бо їх нема, то це єдине місце, де можна вполювати тигра в цирку. От і приходить мисливець. А логічно, до речі. Дайте йому бал. Фотомисливець. Так, фотомисливець. Зоопарку? Зоопарку? Бо... це на камінь-ножиці. Да. Ну це логічно, типу бабуся на вході сидить. Типу... Це саме так моя дружина це аргументувала, бабуся на вході. Бабуся на вході, а мисливець чисто прийшов познайомитись з жертвою, зрозуміти тигра, щоб потім вполювати. А скажи, будь ласка, на камінь-ножиці зараз, якщо він виграє, в нього плюс бал, а якщо програє мінус бал? Так, все так. Вау, да. Логічно. Це не добре, не факт, що добре. Раз, два, оп, і уф. Блін. Треба було зупинитися на папері. На півбалі. Мінус бал, Костя.
Найс. Костя трохи засмутився від мінусу, але мінус може бути і приємним. Наприклад, коли це мінус 10 або навіть мінус 15% на курс англійської мови в першому Кембриджському центрі. Як отримати знижку, я скажу трохи пізніше. Спочатку, чому я вважаю, що англійську обов'язково треба вчити? Коли заходить мова про моїх батьків, я завжди кажу, що безмежно вдячний їм за те, що вони в 12 років віддали мене на курси англійської. Це дійсно змінило все моє життя. Визначило університет, де я потім навчався, а на всі роботи, на які я колись влаштовувався, мене брали в тому числі завдяки мові. Без знання англійської я точно не був би тим, ким я є зараз. Тепер, чому вчити англійську краще в першому Кембриджському центрі? Ну, по-перше, він дійсно кембриджський, має ліцензію Кембриджського університету, а усі навчальні програми розроблені згідно з рекомендаціями Cambridge Assessment English. По-друге, центр має більше 15 років досвіду і не просто навчає, а фахово готує до здачі різноманітних екзаменів на знання мови. Навчання проводять найкращі спеціалісти за зручним графіком, як офлайн, так і онлайн. Навчання поділене на модулі по 4-6 тижнів, щоб ви краще могли оцінювати свій прогрес. По-третє, в першому Кембриджі є як загальні мовні курси, так і спеціалізовані. Можна підтягнути, наприклад, юридичну англійську чи бізнес-вокабуляр. Окрім того, щоб зробити навчальний процес ще цікавішим, перший Кембриджський центр запустив власну освітньо-розважальну вікторину на YouTube «Time to Show». Посилання ви знаєте де. Ну і те, з чого ми починали – оплата. Вона дуже гнучка, можна сплатити як за курс одразу, так і за кожен модуль окремо. Так ось, з промокодом «Хто зна що». При оплаті частинами ви отримаєте знижку в 10%, а якщо за весь курс одразу, то цілих 15%. Деталі за посиланням в описі. Запишіться на безкоштовний пробний урок, відсканувавши QR-код на екрані. А ми повертаємось до бабусі, тигра та мисливця. Давайте далі. Так, на зустрічанні Нового року тигра. О-о-о. Чому там мисливець? Рік так, мисливця. Тому що у нього природа така, він навіть на календар може полювати. Може, він просто народився в рік тигра теж, да, і прийшов на святкування. Всі, хто народилися в рік тигра, приходять. Або... У них різниця 24 роки між мисливцем і бабусею. Та, все логічно, плюс бал, Світлана. Дякую. Ну, так. У мене не зовсім де. Так. В 1947-му. Типу... Ну, бо Японія ще воювала, і мисливець це умовно... Це якийсь американський військовий. Або літак. Або літак. О, назва літака, да. А бабуся... Хантер. Бабуся – це назва спецоперації. А тигр, ну це... Танк. Це танк. Да. Це Вася все. Ні, стоп. Це плюс бал чи що? Плюс бал. Тоді це я. Тоді це я. Плюс бал, Костянтин. Внурюється з історією. Мені сподобалось. Це просто розважив мене. Де? Тут для цього. Ну, давай спробуємо на гравюрах, на полотнах цих. Ну, як вони? Я не пам'ятаю, як вони називаються правильно. Фрески. Фрески? Я поки не знаю. Я дивлюсь, я дуже фрески, це щось інше. Ну, у них ж там дуже багато гравюр, де вони розмальовують там про ці самурайські якісь боги там тощо. І там, можливо, якийсь такий якийсь сюжет. Де бабуся скаче, як Вітні Х'юстон, ну, як в фільмі з Вітні Х'юстон, між мисливцем і тигром, і, ну, як охоронець. Крадущийся мисливець, затаївшийся тигр. Во, викладається, дракон ховається. Так, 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 оце, оце. Затаївшийся бабуся. От, ну, плюс бал, Вася, да, може бути, це Японія, загадкова країна. А чисто накинути? Світлана, вибачай, я. Можливо, це якийсь іерогліф один, в якому зібрані, ну, японські іерогліфи будуються ж, типу, так. Наприклад, нічого не пам'ятаю, добре. Ні, ну, я розумію, ну, так, я пам'ятаю, якісь що там... Наприклад, там сонце і дитина, це значить інше слово, різні іерогліфи. Можливо, так. Це іерогліф з одним значенням. Давайте придумаємо, що значить іерогліф, в якому там, сплелися де... бабуся, тігр і мисливець. І мисливець значить дозвілля, такий іерогліф. Бабуся, тігр. Дозвілля, різне. Ну, бізнес. Щось... Бізнес. Про вік? Про бізнес у нас було колись питання. Пінгвін і бізнес щось було, пам'ятаєш? Чи пінгвін – це птах, гусь і бізнес. Це значить іерогліф? Пінгвін, да, іерогліф. Два іерогліфа, точно. Це чи перша, чи друга гра, хто зна що. Ну, я вважаю, що це бало достойно. Да, і пінгвін – це гусь в костюмі. Є слово, яке складається з іерогліфів «бізнес».
та гусак. Що це за слово? Це пінгвін. Так, це вірна відповідь. Це пінгвін. Тому, да, Світлана отримує бал точно. Дозвілля. Це неправильно. Мені подобається. Але це неправильно, так. Да. Може, ну, може, я настільки погано знаю Азію, і ми тут, це ми, європейці, вважаємо, що еволюційно ми від мавп пішли. А можливо, бабусю мисливця і тигра можна побачити на генеалогічному древі у Японії. Що тобто, ми всі пішли від бабусі. Так, да, бабуся в мене була до того, мисливці ми всі були, а всі ми пішли від тигрів. А, я думав, від бабусі. Типу, що якась архіва. А тепер ми всі тигри. А якась твоя прапрапрапрапрабабуся була тигром. Я би хотів. Тоді плюс бал. Не бачу, підтверджує. О, можливо, це мафіозні клани назва. О, мафіозних кланів. Клас, точно. Тріада. Тріада. Ну, такий клан бабуся. Тріада, це, я, до речі, на Netflix дивився прикольний фільм. Не дивилися? Bullet Train з Бредом Піттом, мафіяний, про мафіозів. Чому ні? Може бути. Клан бабуся. Вони такі, наче, тихоні-тихоні. А потім палкою і пакетом. І кажуть, наркоман! Я говорю, плюс бал, Вася, да, за ту версію. А я в ту саму сторону добіжу. Може це на якийсь чувак з Якудзи? Так, тобто де можна зустріти? На тілі. Блін, бо там він народжений тигром, але він мисливець. Але любить бабуню. Да. О, і це красиво, це красиво. Сансара така. Плюс бал, Костя, плюс бал. Це доза Єрошка. Можливо, це загадка, як у нас про козу, вовка і дідуся. Бабуся мисливець і тигр. Ну, що треба переправити на іншу сторону річки. Це неправильно, класна версія. І це правильний напрямок, що є аналогія у нас. Тому плюс бал дам, а далі думайте. Чого ще три є таких от у нас? Да. Може, там не човен, а машина? Ну, я маю на увазі, це все одно не те. Да. Я зрозумів, що це класна аналогія. Да. Як перевести, тобто, тигра з бабкою, да? Бабку треба вести з мисливцем, але потім назад. Дуже класна версія. Два бали, мабуть, краще, ніж правильна відповідь. Я би навіть уже перемогу, да? І розходимося. Тобі треба бігти. Костя, так. Я продумав про аналогію. Знаєте ці наклейки, кому не можна в супермаркет? З морозивом, на скейті, і там щось було ще третє. І собака. Японія, інша країна, інша культура, магазин, і там наліпки. Не можна бабуню, не можна тигру і не можна мисливця. Типу зі зброєю. Бо це бабуня, тому що вона може вмерти в магазині і нашу братцю. Непогана версія, плюс бал. Чисто накинув. А ти кажеш, що щось таке от три є таких елементів, схожих аналогія у нас? У мене є аналогія. Наша аналогія. Кравчук, Марчук і Медведчук. Нормально. Мало хто, я знаю, може запустили якусь вони. А ну розкинь, хто з них тигр? Хто з них тигр? Давай, бо хто бабка, я розумію. Ти сам почав копати цю сторону. Ні, тигр – це Кравчук. Хто? Це тигр, Кравчук, він такий. Перший напад. Да, Марчук – це бабуня. Типу, що там, хто там, не знаю, був такий. Ну і мисливець – це Медведчук. Логічно. Тому що його в полі знайшли. Не знаю. Повернувся до своєї першої відповіді. В камуфляжі його знайшли. А точно. Він кричав, я мисливець, я не хотів втікти, я мисливець. Блін. Гарна версія, плюс бал, Костя. Де ми можемо помочити? Подумайте, дійсно, там, як Світлана казала, що це там загадка, а от чого ще ви там такого три знаєте, і ви цим теж користуєтесь часто. Як важко зранку. Доволі. Та йомаю. Може, це варіанти на гендерпаті? Так, розкажи, я не був на гендерпаті ніколи. В сенсі, це коли у дітей? Визначають статі. У вас буде бабуся, чи у вас буде тигр? Я взагалі цю сторону подумав, скажу чесно. Бабуся мисливець і тигр. Ти розбиваєш піньяту, і там випадає або бабуся, або тигр, або мисливець. Або лут в КС. Торта ріжеш? Так. Гендерпад. Може, підсказку якусь?
Ну, чи ви... сьогодні, аналогію цього ви вже бачили тут сьогодні. У мене немає відповіді. Аналогію сьогодні, ми можливо, це якісь орієнтири. Тобто, за що мінусуються бали? Я не зупинюся. Я буду тягнути за те, що пікаєш в дудку і не даєш відповіді. Це я просто минулого разу був з цим, з пістолетом, і це звідти залишилося. Ну, так, тут треба натискати. Можливо, це ти, ким ти маєш бути. Тобто якийсь, як це називається? Ну, підкажіть мені, будь ласка, заради балу. Символізм якийсь певний. Покликання? Покликання, да-да-да. Так, да-да-да. Що іноді ти маєш бути бабусь. Це, типу, знаєте, така фраза. Як оце, як це, проститутка в постілі, хазяйка на кухні, да, і хто там ще? Королева в суспільстві. Ну, якщо за це дають бали, то... Бабуся в постілі. Тігр в постілі, мисливець на кухні. І що там? Тигр. Ну, хоч, хороша версія. Ну, я погоджуюсь. Я не буду далі копати. Плюс бал, згоден. А що? Я зраднів. Бабуся, тигр і мисливець. Подумайте, які у них можуть бути взаємовідносини, і, можливо, це дасть вам натяк на правильну відповідь. Ну, я ж кажу, ви це бачили сьогодні. Я точно вам кажу, що ви всі це бачили сьогодні. Бачили чи говорили про це? І говорили також. І бачили. Та може вже конкретно скажемо, чому. Скажи відповідь оце. Бабуся, є відчуття, що... Ну, три штуки, чого я буває? Багато чого. Ну, от сьогодні, чого ми... Твікс. Твікс? Твікс 2. Три твікс. А, якщо... Ну, буває три штуки. І хто з'їв? Ні, це в Баунті буває три, така довга пачка, і там три. О, давай, або Снікерс. Нам взагалі про що завгодно, ми такі. Бабуся, тигр і мисливець. Які у них можуть бути взаємовідносини між собою? Я просто нагадаю. Жахливі. Жахливі. Проблемні. Нагадаю глядачам, що тут сидять чемпіони. І це перше питання. Що тигр робить з мисливцем? Вбиває. Ну і навпаки вбиває. Вбиває? Ну, або тікає. Мисливець робить, вбиває. Тигр що з бабусею робить? З'їдає. Вбиває. Ну? Це цикл життя якийсь, який ми сьогодні не бачили. Ні, ми всюди бачимо. Ми бачили цикл життя сьогодні. А що ставки на тигра? Можете в людей теж трошки вірити. Ну, але бабуся не вбиває мисливця. Ну, дивлячись. А вона його народжує. Може, це казка про якісь... Через маму. Це хто там? Ну, у них може різна кількість ніг. Тобто це символічно. Давайте, тобто це... Да! Мені подобається, є тут така філософія, і ти така... Кількість ніг. Так ні, стоп, є ж така загадка. На чотирьох. Є така загадка, типу, що зранку на двох, ввечері на трьох, ось про дитину. Там, що вона повзає на чотирьох ногах, ходить на двох, а коли стара з паличкою на трьох. Гарно. Це про це? Ні, це не про це. Але класно. Ну, от, блін, це прикольно. Про, я ж кажу, от що сьогодні вже відбувалось тут? Ви це бачили тут, у нас? Ми прийшли, познайомились, привітали. Що? Ну? Ну, що відбувалося? Відбувалося тут камене. Ну, це оця штука. Так. Ну, блін, це нечесно. Та чого? Давай. Ну, так, це їх аналогія камінь-ножниці. Так, дійсно. Да. Бабуся силою свого віку розоружає... А покажи мені пальцями бабусю. Це він має сказати. Прикинь, вони ще їх хейтять. Ні, вони повністю грають не рукою. Типу, раз, два, три. І передягаються різко. Інсульт такий в цей момент, бабулі. Ой, коротше, так. Костя Бігус дав правильну відповідь. Дійсно, це японська аналогія камінь-ножиці. Ну, мисливець вбиває тигра, тигр їсть бабусю, а бабуся силою свого віку роззброює мисливця. А якби не було камінь-ножиці папір до того, що яка була б підказка? Не знаю, ну я в правилах згадував це все одно. Але тобі що, трохи соромно, що ти виграв? Ну, так, я потім цей сам. А воно і правильно, як це починалось? Типу, вони такі, ну давайте якось розкинемо, хто виграв, і вони тигра спочатку запрошували, типу, як... І перша ідея цього виникла. Я не знаю. Окей, погоджусь. Єдине, що мені в цій грі не зрозуміло, що бабуся в силу свого віку роззброює мисливця. Ну він не може стріляти в бабусю. Японці дуже поважають старих людей. Тому мисливець не може. А, що він в бабусю вистрілити не може. Не може, так. І тигр виходить.
Тигр їсть бабусю. А, їсть бабусю. Мисливець вбиває тигра, а бабуся б'є мисливця. А якщо бо тигр... він її внук, він приходить п'яний додому, вона каже, ах ти падла. А якщо тигр старий, чи є повага до нього у мисливця? Ну, бабуся старша. А який гендер в нього? І навіть в цій грі з'являється якийсь японець, якийсь такий, і батя. Чи колодязь. Нема такого. Блін, а у вас були ці розширені версії? Розширені версії були, де там прям не тільки вогонь, там дуже багато всього. Запальничка, сірник, ми там придумали, у нас в Вінниці було там розмаїття. Ні. Прикольно. Це коли не хочеш програвати? Ну, так, там типу вже... максимальну кількість. Ти їх просто так показуєш. Це ніж, до речі. Ні, ніж отак був. А що ніж робив? Різав папір. Ну, так, але бумаги теж. Це половина ножиць просто. Добре, у нас була правильна відповідь. Костя Бігоц отримує 2 бали за неї. Дякую. Ага. А ми переходимо до наступного запитання. І це наша рубрика «Гравці проти нейромережі». О. Я, як завжди, показую вам картинку, яку на наш запит згенерував нейромережа. І питання таке, що так зобразив штучний інтелект? А що там зашифроване словосполучення? Ну, чи... це якесь сталий вираз. Слово, да. Це якась реклама хот-догів на Вогу? Що це? Це інтеграція? Це дійсно класне місце для інтеграції, подумав я і написав нашим друзям із Вог. А вони погодились. По-перше, треба сказати, що хот-доги від Вог набагато красивіші, ніж їх собі уявляє штучний інтелект. Тепер я маю прожувати. Що взяти з того штучного інтелекту, якщо він ніколи не поштував яловичий хот-дог-кебаб? А по-друге, ми з Вог хочемо і вас пригостити хот-догами. Тому розігруємо 3 промокоди на 5 хот-догів кожен. Те, що від вас потрібно, це написати в коментарях креативний слоган для хот-догів від Вог. Автори 3 найцікавіших стануть переможцями. Ну, все, ви дивіться далі, а я доїм хот-доги. Поки тепле. Діма, ти що, теж що дохочеш? Іди, пиши креативний коментар, а це мої. Нормальна тема, плюс бал, да. Ну, це піца тікає з Аушвіца. Причому все, що від неї залишилось вже. От, є ну, таке... я, вона... Востра піца, ну, я, о, нормально. Блін, я просто зараз можу втратити бал на слово піца, а можу я отримати? Раз, два, три. Я тебе знав. Yeah. Плюс бал Костя. Що ти ставив, бабусю? Да. Бабуся. Серце падає в п'яти. Біжить в п'яти. Цікава версія, може бути плюс бал. Але да, те, що обидва Костянтини сказали, це правильний напрямок думки. А що ти казав? Я теж не пам'ятаю. Аушвіц. Щось, я щось тільки прав, пам'ятаю, що це мене гра. Щось про Аушвіц. Або Вог, або Аушвіц. Сюди газ є. Діарея. Діарея. О, ну, в принципі, да, є логіка, плюс бал даю, типу, бо хоче... від правильної відповіді діарея може бути. Да. Ну так, да, вона дуже швидко хоче вийти. Так. Піца, прям видно, що вона вибігає. Але прикольно, що це ось ну, піца, яка саме ось типу така... Піцик. Форнетіх якихось продається, тобто це не... Це піца... схоже на шкільну мою да, піцу, да, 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 там де таке... доктор, лікарська ковбаса була нарубана. Офігенно, просто, найкраще. Не? Може це щось з, як із рога українською? Печія. Печія, де щось з печією пов'язане. Ну, це як і діарея, від правильної відповіді теж буває часто. А ми напитали, тобто це має, це якесь словосполучення по факту, ну, ми написали, так. Чи афоризм може якийсь ні, там? Ні, це не афоризм, це, ну... Як, це 2 слова, в принципі. Окей, вже краще. Тобто, це словосполучення, да, але таке ну, популярне. Да. Тобто, в принципі, те, що ви от, казали, да, піца там, і все це... А, фастфуд. Так. А, дійсно, це правильна відповідь. Це фастфуд. В нього може бути і пронос, і жога. І... Швидко біжить. А може і час зекономити. Піца, яка швидко біжить. Хотіли ще поприкалуватись чи ні? Ні, ми думали теж правильно відповідь. Ми хотіли обігнати фастфуда. Ну, якщо будуть ще приколи, то накидуйте. А так Вася отримує 2 бали за правильну відповідь. Блін, а чого нейромережа вирішила, що там заводи такі бурлящі?
типу, що фастфуд виробляється на заводах. Це глибоко капнуло мене мережа. Не виробляється на заводах, може, а з тим, як з індустріалізацією у людей стало мало часу і треба швидко поїсти. Ну, так я до того, що бачиш, як вона глибоко копає. Да. Перший KFC в Чорнобилі. Ні? Бо воно дивно, що в нього нога якби в себе назад. Такі смаки. Будемо реалістами, що ми вигадуємо. Воно само їсть свої ніжки. Не? Можливо. Сам у нас була правильна відповідь, і ми переходимо до наступного запитання. І наступне запитання звучить так. Що раніше клоуни малювали на яйцях? Ну, що ти придумав. Світлана? Повністю заливка червоним, щоб ніс собі... Ну, з яйця ніс. А, прикольна версія. Я думав, що ще швидко просто всі. Просто і логічно. І там під час шоу могло пташеня вилупитись. Ух ти. Це прям плюс бал і плюс бал. Ого. Та ні, за ніс це логічно, а потім добивочка ще про пташеняну. Клоуни малювали на яйцях? Це значить, а що, у клоунів є така задача малювати на яйцях? А. Всякі різні візерунки, тому що це клоуни-християни, і це про Пасху питання. Плюс бал, логічно. Клоуни-християни. Так і називається. Сьогодні у нас в місті на цирку. Це як є. Клоуни, але йдеш по Галицькій площі, а там на цирку написано, типу, нове шоу, клоуни-християни. Християнський рок-н-рол, рок, а це християнський цирк, християнські клоуни. Вони малювали на яйцях своя лінія. Бо це клоуни, в яких в кар'єрі, ну, на моменті проблеми, вони працюють в АТБ і пишуть своя лінія, щоб знали, що це лінія, це своя. За тебе своя. Ну, просто люди живуть своє життя. Це починаючі клоуни, які в день в цирку, а вночі в АТБ. Ну, в цьому конкретно, дружина кинула там далі. Різне може бути. Печальна відповідь. Ну, ви конкретно що хотіли від АТБ? Така, ну... Вони розфарбовували яйце, як мандарин. І люди брали мандарини, а бачили, що це яйце, і такі, ну ти клоун, ну ти клоун. От так. Це як мандарин, бо я уявив. Я не знайшов більш наближеного по формі щось. Ківі, ківі. Ківі. І ще такі волосики, да? Там, ну і ліпілі волосі, ну це вообще, звісно, клоун. А плюс бал за Ківі, да? Де клоуни були ці? Ну це по світу всьому, да. І це не так давно, це там років ще 70-80 тому так було заведено. Може вони просто на яйці, ну тобто вони використовували яйце як флаєр. Вони там малювали своє обличчя, номер телефона, адресу якусь, наприклад. Люди купували яйця і отримували рекламу клоуна. Крута інтеграція. Геніально. Вибачте, мені треба зробити декілька звуків. Хочеш мене на день народження своєї дитини? Ну, от уявіть собі, ви купуєте зараз в сільпо яйце, відкриваєте, а на ньому QR-код. Ну, було б цікаво. Ютуб-канал. Він про АТБ розказує, другий про сільпо. Бріно, якщо розкриваєш, я би краще ще всередину якось візитку засовував, що ти розбиваєш, а там візитка. Теж припадає. А там маленький курча каже. Це вже фокусник, а не клоун. А, ну так, до речі. Це інше амплуа. Класна версія, плюс бал. Можливо, вони його оформлювали як драконяче яйце, ну там якоюсь, як це називається? Візерунок? Так, і клали дракону, а там народжувалося не дракон, а корча і дракон такий. От пранк який, точно якийсь комедіант зробив. Приколісти, так? Приколісти, так. Вони малювали в колір каміння. І коли люди приходили на шоу, і вони витягали з капелюха, ну, наприклад, хотіли кролика, а це був не кролик, вони такі, ну, хто вважає, що це не кролик, хай перший кине в мене каміння. А це не каміння, це яйце. Ого! Ну, закрутив, ну, закрутив. Прямо глибоко, там така купа каміння лежить, і вони всі яйцями в нього. То це хорошо. Ну, це складно, так. Да. Але на бал не тягне. Якщо це не бал, то я це не знаю, бал. Ні, я сьогодні стриманий буду. Окей. Так. Що раніше клоуни малювали на яйцях? Так.
раніше. А що зараз малюють? А зараз малюють взагалі? Та ні, тому той сенс. Ніколи клони. А що клонам щось малювати на яйцях? Я знаю тільки одну момент, коли малюють на яйцях, і це пов'язано з Великоднем. Ага. Більше я не знаю. Ти так, малював би на яйцях щось? Скажімо так, правильна відповідь технічно звучала вже, але вона була зовсім в іншому, скажімо, руслі дана, тому я її не зарахував. Щось про кірку. Але ну, ви казали вже, що намальовано, але треба пояснити, чому там. Типу своє обличчя він малював на нього? Щоб що? Як іграшка? Як мерч? Мерч! Типу, тобі сподобався клон, купуєш яйце з його. Ну, типу, іграшка. От, ну, скажу, так. Да. Тобто ти правильно вгадав, один бал ще даю Кості за те, що. Це мерч такий, так? Да? Ні, ні, за те, що вони своє обличчя малювали. Ага. А от хто здогадається для чого? Ти був перший. Це точно обличчя вже? Так. Мені здається, я просто подумав, що це може перший кіндер-сюрприз по факту. Тобто дитина розбиває яйце, а потім треба якось склеїти його. Для того, щоб склеїти, там ну, намальовано, і людина складає перше. Наприклад, обличчя. Це буде важко. Прикольно. Ну, треба акуратненько розбити. Ми коли в школі ви не робили так писанки, щоб розмальовувати, ти дві дірочки робиш, вибиваєш яйце, а потім на скорлупі там щось малюєш. А потім ж лікуєшся від сальмонельоза. Але це в нас чи не випивав вчитель. По праці більше. Яйця на це саме. Можливо, вони робили маріонеточні типу іграшки з свого лиця. Ну, типу, як маріонетки, і замість лиця вставляли яйце, а далі вже. Ну, прикольна версія. Ну, типу... Бачите, вже з половиною правильної відповіді можна далі розганяти. Але плюс неправильно. Ні, це може, неправильно. Це були якісь типу напалічні іграшки такі. Типу, напалічні, і по яйцю вдягаєш, і можна театр грати. Ну так це майже те саме. Ні, це взагалі. Ну, ти ж у нього ось так, у мене ось так. Я про верхню куплю, а він про нижню куплю. Це маніпулятори. Подумайте, от є клоун. Ви багато клоунів знаєте? Три. Вони всі які? Відомі. Офігенно. І от уяви, є ти, оти клоун. І ти придумав собі там образ якийсь і виступаєш. А тут ну, як от про килимена ми сьогодні розмовляли. Наш це типу візитка? Типу такого? Ну... Це типу референс макіяжа? Так. Так. Це так, вони захищали свій образ. Тобто... Я б не то сказав, але дохлай. Ну, nice. От... Авторські права на це. Так, так. Тобто ти придумав собі образ, і ти малюєш на яйці, і здаєш спеціальну палату, яка зберігає це, що ти от там такий-то клоун. Тут... Клоунський блокчейн. Виходить, це так. Вони, типу, щоб не можна було вкрасти цей самий, так? Так, образ, так. Ну, це круто. Вау. Це круте питання. Костя Трембовецький отримує 2 бали за правильну відповідь. Прикол. В тему клоунів є бонусне питання. У нас на 1 бал, так порозганяти. Тім Карі, актор з фільму «Жахів Воно», дуже боявся клоунів. Чого за контрактом не повинно було на майданчику бути під час зйомок? Ну, це очевидно, що дзеркало. Так? Ну, вибачте. А це було прям питання, да, на бал? Ну, на 1 бал. Тим паче, ти ж знаєш, бо ти там знімався. Вибачте, несправедливо. Плюс бал. Це не той, чи не той? Це новий? Це старий. Наступне запитання – це фото. Конкурс. В тебе там принтер, як ти? Причому кольоровий. Так, і питання таке, що відбувається на цьому фото? О, це може якесь типу змагання по точним плювкам. Класна версія, плюс бал може бути. Чи? Або по об'ємним, знаєш, хто наплює відро. Це ціле відро. Світлана? Це ж тоді ще не було PlayStation, і чоловікам була єдина змога дружити, запускати човники. Вони запускають човники. Плюс бал. Логічно, все може бути запускати човники. Я пускав. Не в відрі, правда, але. Ну, можливо, це ну, там жара, і плюс знаючи ці якісь багато цю культуру ігор, які на вулицях, можливо, це гра, що вони ставлять гроші, і потім хто кидає камінь, і чим побільше хлюпок, той і виграв. Ну, класна версія. У нас тільки таке було з палкою за мном. <с- <с-
І що? Хто вигравав? На кому менше всього, вигравав той і виграв. Виграв той, хто не брав участь просто. Плюс бал, Василь. Костя, кажи. Я думаю, це оця вулична гра, там в кадр не попало ще два відра. І там два пустих відра, одне з водою, вони отак перевертають, міняють місцями, треба вгадати. Це перші наперсточники. Нема води. В якому вода треба вгадати? Вони не перевернуті, просто вода настільки джерельно чиста, що ти її тільки на дотик можеш зрозуміти. Гарна версія, плюс бал, Світлана. Оці якісь плями у вас є оце збоку? Є. Тобто це в картині? А, от ти б дуже. Я так хочу. Можливо, це... Чоловіки, які мають якісь проблеми в сім'ї, вони всі одружені, вони збираються, знімають обручки з пальця, кидають відро, там гачок, і хто яку обручку взяв, і йде і намагається вибудувати кращі стосунки з іншою жінкою. Клуб свінгерів. Я чув, що так роблять в клубі свінгерів. Чуваки свої годинники кладуть, а жінки заходять, беруть чийсь годинник, і чий це годинник, вони йдуть з тим чоловіком. Це я прикольно. Чув, це я чув. А ти годинник посікає, щось ти забув. А кільце є, бачиш, все нормально. Відповідальний. От така версія. Плюс бал, Костя, гарна версія. Ми знаємо, як раніше робили з дзеркала, що вони робилися зі срібла, це було дорого. Так. І у людей на вулиці була можливість подивитись на себе. Просто вони такі, а як я виглядаю? О, я вусатий чувак в шляпі. О, як лоу. Дуже гарна версія, плюс бал Костя. І я скажу, що це півкроку в напрямку правильної відповіді. І там табличка висить. Вибачте, під час землетрусів не працюємо. А ні, там знизу вже метро ходить, і воно інколи дрижить. Можливо, це мужики з'їздили в Вінницю, знайшли оці камні, які не тонуть, і хвастаються. Оце кидають воду. А що це за камні, які не тонуть? Ну, такі не щебні, а якісь... Ви ніколи? Такі порості. От я з Вінниці, порості. Я ніколи такого не чув. Порості такі вони... Треба як вапняк? Трішки рожеві вони такі, круглі, як схожі на боби. Щось, так ти люди чистять? Гравій просто якийсь. Мені здається, Вася зараз вигадав, щоб бал отримати. Клянусь оцим пістолетом, він мені дуже дорог. І воно не... Керамзит, не тоне в воді. Ось. А, керамзит, я думав, що це спеціально виготовляють, щоб квіти садити тільки цей керамзит. Воно виглядало як камінці в дитинстві. А, так, воно на боби схоже, так. Коли ми знаходили, ми прям дуже раділи. І це вони побували в Вінниці, от, я бачу воно. І він їх розвозив, бачили камні, які не тонуть. І от вони показують всі. А це камінь не тримає? Та хрін його знає, щось маленьке. Плюс бал, Вася. Що за якість фотографії в 1982 році? Не 4К, так. Не 4К. Ну, до речі, так. Камінь. А, от же ж стоїть найкраще видніше, це ж Жека Курган. Може це Курган та агрегат і перший концерт? Вони дивляться концерт у відрі. Може він пояснює їм, як працює компас? А, ні, може так з'явилася назва Курган і агрегат. Агрегат – це відро, вони пішли за верхом відводного. Ось так ти їх бачиш. А можна було це бити? Почекай, бо я тримаюсь тут перші 4 версії. Про. Уже можна, він уже розблокував. Окей. Ну тоді що? Все зрозуміло. Людина дає. Але я ж казав, Костя був в правильному напрямку, коли казав, що це дзеркало умовно. Тобто, але вони на щось дивляться. А. Що дуже гарно відображає, це повне відро ртуті. І вони тоді ще. І прикол цієї фотки, що люди, вони ще не знали, що це таке. Вони такі, ці люди через 3 хвилини вмерли всі. Да? Потім вони розкидаються по місту, і хто більше шариків назбирає, то і перейде. Це він показує термометр. Це перша ртуть. Плюс бал, Костя. Світлана? Вони щось перевіряють на справжність у воді. От, ну, так як єдине, що я знаю, як перевірити на справжність, це вампіри, то я скажу вампірів. Чи відображається? Ну, от він щось тримає і ставить в воду, якщо воно не тоне, то воно... А, тобто хтось із них вампір, ну, і вони... А може... класно, плюс бал, гарна версія. А може це був спосіб, що зараз відображається в цьому відрі? Верх.
так, небо. Так. І це був спосіб подивитись на якесь там сонячне затемнення. Так, це правильна відповідь. Він... Дійсно, так. Дійсно, що це чувак, можливо, він брав з них навіть гроші, тобто він розумів, той, який сидить вусатий, він казав, хочете подивитись на затемнення, ось так, я це в Парижі відбувається. І побачив, що кут там такий якраз, що сонце буде відображатися в цьому відерці. Але дивно для фотки, ну, що, ну, якщо було б сонячне затемнення, мало б бути темно. Ні, воно не тільки так починається. На... Так це ж предпродаж. Він якраз набуває клієнтуру. Він каже, чувак, і завтра буде так само. Кайфово, приходьте. Оцей дуже підозріло. Да, і чуваки, ну, заплатили йому замість того, щоб такі, щоб просто зрозуміти, що можна набрати води в відро своє. І там явно мужик, який на задньому фоні такий. Ні, він потім відра продає, от там ззаді в нього порожні відра стоять. До речі, тобі як людина, яка Орлом і Решкою займалась, там на задньому фоні цей Кирилл Макашов, чи як його звуть? Точно. Ну, дивимося, копія. Ага, вообще. То він підглядає, да, знімають Орел і Решка Париж. Да. Минуле. Орел і Решка минуле. Ми відправляємо людей в різні роки з грошима. Орел і Решка 19-те сторіччя. Да. І так само живеш на 100 баксів, прикинь. Да, ні, і той, хто на 100 баксів, тепер багатий, а той, хто з карткою пластикою. Ні, йому дають відро і кажуть, ну давай якось викручуйся. Перевернулося. Так і на передньому плані школі Сірга, вон дивиться в відро. Молодий, саме той, який там був. Так. Костя Трембовецький отримав 2 бали за правильну відповідь. І Євген Карчинський. Він був теж вирвий ріжки. Пробувався точно. А я б глянув такий сезон. Карчинський і Портніков їздять по країні. До речі, цікавий факт про сонячне затемнення. Найбільше повстання рабів в Штатах, да, до війни незалежності спричинило саме сонячне затемнення. Чорнокожі, чорношкірі раби подумали, що це знак якийсь від Бога. Побачили затемнення і побігли вбивати своїх господарів. А вбивати чи тікати? Чи це був бунт? Ні, бунт. Бунт. Це я коли вперше в житті побачив червоний місяць. Бачили колись? Ну, щось ну, це є, з погодою, да, пов'язано. Да. А і в мене єдина асоціація в голові була, що в фільмі «Мумія» «Червоний місяць» це було, типу, означало, що зараз, ну, почнеться зараз буде саранча. Да, і я їду, я пам'ятаю, зі школи їду додому, і «Червоний місяць», і я все. І пішов спати. Да, потім прийшов, і мама така, не дождю. Ніякого бунту сьогодні. Добре, переходимо до наступного запитання. В яких випадках римляни казали, нехай боги запхають вашу душу назад? Коли когось знудило? Боги запхають вашу душу назад. Нормально, плюс бал. Йдеш такий біля клубу якогось вранці і просто такий, да щоб твою душу назад запхали. Це найсучасніша клініка в Римі. Люди в халатах. Коли він такий, а мені більше Греція подобається. Гарна версія. І він такий, назад йому душу. Гарна версія, плюс бал. Нехай боги запнуть твою душу. А може це щось пов'язано з цими самими, з Рима? Це римські бані. Так. Вони парились в банях, і це ж відчуття, що ти, там, ти богу душу віддаєш. І це просто було корпоративне прощання, коли люди йдуть з бані, як, вони такі, дякуємо, що були в нас. Як з легким паром, да? Типу такого, нехай боги засунуть вашу душу вам назад, в ваше тіло, і все, дякую. Або коли це відро, ти опускаєш за канат, який опускається з холодною водою. Так, да. Але там обов'язково стояв раб, який казав цю штуку, бо що нам... Ну, да. Класна версія, просто... класна версія, плюс бал. Спортлайфі таке планую зробити скоро. Можу... Уявити таке. Да, раб стоїть і каже, нехай боги запхнуть вашу... А, сонячне затемнення, все, я пішов. До речі... А що, в Римі були боги? Ну так. Ті самі грецькі, тільки з іншими назвами. Зевс був Юпітер і так далі. Справедливо. Закосплеїли, коротше. Було таке, було. А як можна ще раз сказати? Запхнуть. Нехай боги запхнуть вашу душу назад. Назад куди не було інформації? Назад в тіло, типу. Ну, так. Може це, типу, люди, які пройшли курси першої допомоги?
Тобто людина впала така без свідомості. Є людина, яка знає, що я знаю. Є лікар, є в літаку лікар. Класна версія, плюс бал. Так, кричать, не є лікар, а є людина, яка знає круті прислів'я. Є, нехай боги запнуть твою душу назад. Що ви ще знаєте про римлян? Про римлян? Ну, це точно ж може ще щось з гладіаторами там, от цю сторону. Імперія, бої. Колізей туди ж. Колізей же ж, це ж, але вони там душу залишали там. Назад. Оргії, гетери. Так, так. Ну, і далі розвивай цю тему. Тобто, от коли... Давай розвивай цю тему. Що може бути пов'язане з оргіями? Що може бути пов'язане з оргіями? Ну, це в сенсі і от з питанням цим. Тобто, коли стосовно оргії, можуть тобі сказати, хай боги запхнуть твою душу назад. Коли ти приносиш на оргію подарунок і кажеш це від всієї душі, а людині не подобається подарунок? Ні, а людині дуже подобається. Ні, навпаки, людина застосувала прям як треба було. Ой, дякую. Гарна версія, Світлана, плюс бал. Я вклав це. Може, в ту сторону ще є одна. Це ще в Римі так вибачалися перед, ну, можливо, там, дружиною за, ну, поганий, невдалий секс. Він такий, ну, вибач, типу, хай тоді боги повернуть твою душу назад. Ну, наче було очікування від людини. Що ти їй душу всю із неї... Да. Хотів би, але не вийшло. Такі, ну, хай же боги. Нормально, плюс бал. Я просто чому про оргію тягнув, бо відповідь моєї дружини була, я одну заспойлерю, що якщо відмовився від оргії, тебе кликали, ти відмовився, а тобі кажуть, да хай тобі душу... Блін, складається образ твоєї дружини. Да, нагадую, що всі відповіді моєї дружини можна подивитись, підписавшись на спонсорство нашого каналу або на Ютубі, або на BuyMeCoffee. А ти вже три пробив, правильно, версії? Дві. З дружиною? А, дві. Ні, я просто думаю, якщо він з дружиною твоєю буде грати в камене, вони ж ніколи не виграють, бо постійно однаково думають. Да. Так. Нормально. Оргії – це напрямок неправильний, так? Ні. Це заради дружини. Заради дружини, так. Що там ще було? Війни постійно, загарбницькі? Якщо... Ні, не все, не хочу навіть це казати. Да. Ну, дати підказку. А в них же найближче всіх був Костя на початку, коли першу відповідь дав. Коли знудило, типу, коли тебе знудило. Знудило, ого. Хай боги повернуть твою душу. Може, це якийсь була... Ну, це ж десь все пробито вже було. В плані, коли людина хворіла якимсь, як називається, холера, коли з тебе, типу, все... Сифіліс. Простіше набагато. Ну, аналогія до слова «будьте здорові». Так, коли людина чихала, а їй казали, вони думали, що душа вилітає з чихом, і казали, хай боги запхнуть вашу душу назад. Дійсно, от інтонація була така, нормально. Але так, хай боги запхнуть твою душу назад. А це італійською «чпуч-пач-пуч». А, ну так, навіть простіше, ніж «будьте здорові». Але як би реклама звучала? Апчхі! Нехай боги запхнуть вашу душу назад. Ой, я вас так розумію. Ні, не розумію. Ні, але це взагалі інша реклама. Це просто реклама про бездушних людей. Я вас так розумію. Я сама втратила душу минулого року. Я сама втратила душу. Це дуже страшно. Там чхнути це було, там просто одразу виганяли з міста людину. Добре, у нас була правильна відповідь. Василь Байдак отримує 2 бали. І ми... до речі, так, є такий цікавий факт про чихання, що в Шотландії раніше... Не чихають люди ніколи. Ні, вони вважали, якщо людина не могла чихнути, її вважали ідіотом. А як це перевірити? Це тебе треба цілодобово руками ходити? Ні, є, знаєш, люди, які хочуть чихнути і от не можуть. А, це значить... Ідіот? Так, блін, на мою думку. Дивно, але от такий факт. Навпаки, це людина, яка може не чхнути. Люди, які ходять офіційно без трусів. Ні, буває, це прям дуже дратує, коли хочеш чхнути і не можеш. Ну так, але не інших. Але просто ще після цього ти ідіотом називають. Так, придурок, господи, який ти просто... Фу, господи, кончений. В школі, не дай Бог, ти хотів чхнути і все. До 11 класу ти... 2 бали. А в нас в школі був такий прикол, ми посвящали... Поча. Не знаю, назва була Поч. Поц, може? Ні, Поц типу образа, ми придумали, що це, ти Поч, але це класно бути Почем. І типу, але щоб присвятити в Поча,
Ти коли відчуваєш, що хочеш чхнути, треба знайти кому в обличчя, ти прям дуже близько це зробиш. І ти прям «Тьна!» І ти такий, о, тепер ти поч. І воно передавалося. Я був десь місяць назад прокинувся від того, що кіцька мені прям в лице чхнула вночі. Це так неприємно. Ти тепер поч. Я походу поч тепер. Я прям відчув, яка це кошача така слизь мені на око. Десь прям на цей. Це ж прикинь, сиділа всю ніч вона така, коли я чхнув. Або прикатала себе. Ну, переходимо до наступного запитання. Як акули можуть нашкодити нам прямо зараз? Прямо зараз? Прямо зараз? Прямо зараз, от прямо зараз. Ось цю секунду. Так. Але нам. Так, нам, отут всім сидячим. Можуть акули нам прямо зараз. Не з'їсти росіянина, який підтримує війну. Це... Раз, два, три. Мінус бал. Складно, з цією дружиною складно. Так. Боротися. Акула прямо за... Вона може перегризти кабелі якісь. Вони ж проходять під водою кабелі всякі. Який конкретно кабель? Ну, не знаю, якісь інтернети, якісь... Інтернет-кабеля? Це правильна відповідь. Дійсно, найбільша загроза світовому інтернету – це акули, які плавають і перегризають час від часу кабелі, і їх там доводиться ремонтувати. Ну, зараз там ще є хусіти, які гризяться. В Ємені є там повстанці релігійні, хусіти, які проти Америки, і вони кажуть, ми вам зараз там в Червоному морі перекусимо кабель, який, я думаю, що це росіяни їх настращали. Ти моєго брата акула не бачив. Да, і для цього ми візьмемо американський акваланг, американський скафандр, погнуримось. І дзвонимо вам по американському телефону зараз, щоб це розповісти. Ну, а ще, можливо, ж є така аномалія природня, як ці торнадо акулячі, де піднімає, і, можливо, зараз прям шльопнеться на кришу, і ми всі, ну, загинемо від того, а що шепнеться акула. А ще нам прямо зараз можуть загрожувати акули бізнеса. О, типу да. Коломойський такий бац і закрив Приватбанк. Або ну, акули шоу-бізнеса. Акули шоу-бізнеса. Дядя Жора, можливо, зараз вже. Щас прийде і каже, заканчуємо, вже студія моя. Ви що не бачите, піджак вже висить. Я готовий починати. Я тут зараз екранізацію анекдота буду робити. Екранізацію анекдота. Зараз просто зайди і скажи, а можна я анекдот розповідати? Блін, клас. Кожна серія – це новий анекдот. Ну так, мені вже є кожен день по анекдоту. Блін, 365 скетчів. І розтягнуто, води налито, щоб там прям, ну, 40 хвилин йшов анекдот. Це раніше називалось джентльмен шоу. Золотий гусак. Блін, да, раніше цим займалися джентльмени, а зараз дядя. Куди котиться цей світ анекдотів? Хмельницький. Ну що? Ну що, вибачте. Та, ну топчик. Костя знову отримує 2 бали за правильну відповідь. Костя Трембовецький. Я просто знаю, що тут є приз. Тут завжди є приз. Так, це не класний приз, до речі, анонсую. Це книжка, як завжди. Так, його легко побачити, бо це найновіша книжка, яка та ті полиця, яка прямо світиться. Там світиться от якась енциклопедія. Оце світиться. Ага. Новий тлумачний словник української мови. Блін, слово «новий» я б ніколи не використовував для книг, бо воно колись стане старим. Точно. Це один раз на завіті попалилося так. Так, да, і все. Одразу логічніше писати одразу старий завіт. Бо як тільки він випустив, він завтра вже старий. Все. Стара пошта теж була. Стара пошта, нова. А вони забрали, до речі. Їй вже 25 років. А, ні, вони забрали пошту. Вони стали просто нова, так? Що? Щось таке був якийсь ребрендинг, так? Да? В новій пошті тепер нема слова пошта? А, да, бо вони ж тепер типу не тільки пошта, да? Не тільки пошта. Ні, у них компанія просто тепер нова, і це група. А, це типу як Facebook Meta. В яку входить нова пошта. А, все, тоді ясно. Ну, там, нова пошта, занесіть там грошей. Там тепер ще нова лінія, нова каховка. Новий канал. І нова сверхнова. Ну, зірка. Відкривай. Це відкривається наступна карта. Відкриваєш поштомат, а там чорна сірка, чорна дира просто. І новини, ну, це прикольно, ну, тобто ти заходиш у відділення нової пошти, там є таке віконце, де просто така чорна дірка. Ти туди посилку кидаєш, да. А воно випльовує десь у наступному. Або сміття. Підходиш, дивитись будете, оглядаєш. Просто всі ці, яких, ну, персонал, всі з обличчя Меттью МакКонахі. Я, блін, класне відділення. Я крутив в голові свої каламбури і повернувся в вашу розмову, і тут вже у всіх обличчя Меттью МакКонахі. Ми вже в Всесвіті живемо, вже всі МакКонахі. Чувак,
А важливо, який МакКонахі? З якого фільму? Бо він дуже сильно відрізняється. Ну, там, де чорна дира. А, з «Інтерстеллару»? «Інтерстеллар». Ну, ага, поняв. Поняв зв'язок. І він просто крізь стінку, така скляна стіна, він такий дивиться і нічого сказати. Він ж насправді тут зараз за тією стіною кричить. Мені просто його відповіді. Як поштомати відкриваються? Це поза виміром МакКонахів. З ключиком такий. Блін, але я раз тільки... і швидко руку прибирає. Не, я тільки нещодавно відкривав ці поштомати, це якась така штука, офігенна. Я вчора в перший раз користувався. Та вообще... На телефоні чік, і воно таке відкривається. А прикинь, вони у людей, в деяких в під'їзді стоять. Тобто тобі навіть на вулицю не треба виходити. Прикинув, тому що мені колись доставили з Аліекспреса, там буває таке, що вони доставляють просто в щось найближче. І найближче до мого дому був в чужому під'їзді поштомат, і я просто півдня стояв, чекав, коли хтось зайде в під'їзд, щоб до них зайти. А мене не впустили. Мене прям, ну, я з консьєржкою дуже довго спілкувався, вона каже, я вас не пущу, ви не з цього під'їзду. Я кажу, от поштомат, я його бачу, ну пустіть, я нажму, він відкриється. Вона каже, я не маю цього права робити. І ну це консьєржки, це професія, яку треба передати штучному інтелекту. Ну, але дуже класна була дискусія. Ну, і вона виграла, але я отримав масу задоволення. О, це треба в загадку додати. Ось це консьєржка, людина, яка хоче зайти, і поштомат. Да? Тому що ні одна консьєржка не справиться з поштоматом. Бо в неї нема телефона мобільного. Блін, а скільки цікаво може в поштоматах лежати твої предмети? Як довго? Там, поки запах не піде, або ні? Там 5 днів, правила. Або тиждень. Я просто думаю, це ж можна в кожен поштомат засунути по якомусь батончику і завжди мати перекус будь-де. Ну, дорого, але сам зато... собі відправляєш просто, да, наперед? Ну, так, да, купив там на поштомат, йдеш, проголодався, і такий, о, поштомат поближчий тут. Відкрив поштомат, там батончик. Дуже геніально. І потім консьєржки кажеш, там мій батончик, я голодний. Ні, реально, просто набір речей, які тобі завжди, там якісь там шкарпетки, труси, батончик протеїна, водичка, щось, що завжди можна. Так, це класна ідея для нової пошти, щоб у них завжди в одній ячейці, в кожному поштоматі воно лежало, і ти можеш просто купити. Тобі не треба класти, а ти знаєш, що в кожному поштоматі лежить. Це магазин. Це називається магазин, так. Ну що, поїхали далі. Друзі, в минулих випусках я просив вас написати в коментарях якісь цікаві факти по темі випуску. А вам обіцяв за це книжки. Так от, найцікавішим фактом у випуску про життя відомих людей, як мені здалося, став факт від Нати Лу про Георгія Кістяківського, українця, який був учасником Манхеттенського проєкту. А найцікавішим фактом у випуску про Азію став факт від Дарі про японський фестиваль дитячого плачу. Напишіть, будь ласка, нам в Instagram в Директ, і ми домовимось, як передати вам ваші книжки. Дякую. Одна новозеландська партія пропонувала залишати уздовж узбережжя країни багато пива. Навіщо? До речі, в тему. Ну, бо якщо погоня, а ви при цьому в якомусь мультфільмі, то можна було цю бочку з горба кинути, щоб вона переслідувала твого переслідувача. А, тобто це партія мультиплікаторів. Так, це партія, яка називається «Мультик». Вони там ще голосують тим, що пукають. Я не знаю. Плюс балуватися. Не можу за це не дати бал. Ну, такий мультик на себе поробив. А перед спитав, на пагорбі чи біля берега? Ні, біля берега. Ага, біля берега. Просто багато пива, не обов'язково в бочках. Просто багато пива на узбережжі залишати отак всюди, по всьому берегу. Щоб, ну, це просто, щоб приїжджали люди, бо там в них же багато пляжів. От ви бачили багато новозеландських пляжів, де багато людей? Немає. От Майамі якісь, ну такі. І вони, трошки це їх задіває. Яким чином? Затока до війни, да. Там було багато як людей. Да, затока до війни. Ну, коротше, є пляжі, які органічно заповнюються людьми, ага. Але в Новій Зеландії не так. І вони пиво, ну не можеш же стати пиво без нічого. Точно підійдуть люди такі, а що тут ти саме? Починаєш пити, роздягатися автоматично, бо тобі цей самий, лягаєш, засмагаєш, просинаєшся, що я? І ти такий, ну піду скупаюся, люди з дороги бачать такі, то це пляж, то можна купатися, і все. І економіка закрутилася. Класна ну, версія. Зупиніть мене, я прошу вас. Доберіть мене в прем'єр-міністри Нової Зеландії. Але це дуже вміло. Відсутність, ну, це як... Стопу? Ні, відсутність...
причин, чи, просто, ну це понятно, тому що той самий, да. Це понятно. І ти так можеш що завгодно продавити, такий не посперечаєшся. Ну, але це класно, тобто ти розповідаєш, да, розповідаєш. Ні, ну це понятно, там той самий, ну і вони, понятно, так зробили, тому що, ну там, те і все, пам'ятаєш, да? А ти знаєш відповідь, Вову? Так виходить, так. Да. Я не знаю. Ну, коротше, да, плюс бал Костя отримав. За цю відповідь є Світлана. Може, це економія на акцизах, тому що, щоб продавати пиво десь, треба державі платити акцизи. Вони дарують пиво, тому вони зекономили на... Це як оці електронні книжки в чеках Комфі. Плюс бал. Можливо, це партія, яка хотіла зекономити державні кошти, і вони розуміли, що пиво, типу, ну, псується, ось, і тому його можна використовувати таким чином, що в бочки, і вони як протиударники. Ну, типу, що на краю дороги, коли летить машина, щоб не будувати ці протиударники, mm-hmm. просто бочки з пивом, які теж сповільнюють падіння автівки, можливо. Ну, так це ж вони на по берегу розставляють, не на дорозі. Ну, це проти квадроциклів. Ну, тоді, а буде питання, де не по берегу, а по дорозі. Може, далі, наступне. Там. Наступне? Все, тоді я там. Ми виріжемо і вставимо. Добре, там все, далі, дякую. Тоді потім. Тут не треба. Люди йдуть по берегу. Так. Бачать пиво. Може, навіть в пляшечці, просто. В пляшечці в пісочки дістав. І одразу бажання, що його раків. І вони починають ловити раки, бо вони прямо вже на берегу, вони починають ловити раки, і держава цим користується, типу, що треба заходити людей раків ловити, це, типу, можливо, в Новій Зеландії, ну... Політична велика... конкуренція така. Багато раків. Якщо це, ну, да, я вже докручу, в Новій Зеландії проблема з тим, що там багато рослин і птахів ендеміки. І туди завозили, наприклад, ми коли ще «Орел і Решку» знімали, то ми шукали збитих опосумів єнотів, бо завезли із великого світу єнотів, і єноти почали жерти всіх птахів. І якщо так, то, знаєш, завезли якихось крабів, да. які порушують цю всю да. екосистему, і їх треба знищувати, а для цього розставляють пиво, щоб люди винищували раків, які заважають жити всій місцевій мікрофлорі. Але гості плюс бал. Можливо, там дуже високий рівень затонень. Тонунь так. і пиво. Тонунь. Як це називається? Так, власне, тепер це затони. Тепер це тонунь. Як затони? Підемо на затони всі. І тому там поставили буйки трошки раніше, ніж море, щоб люди пили пиво. Не запливай за буйки. Не заходь взагалі в море. Так, вони пили пиво і такі, ну не так вже хочеться плавати п'яними. О, нормально, класна відповідь. Тобто, там же ж океан і ці припливи, відливи. Щоб зекономити виборців, так. Так, класно, да, бо там мало людей в Новій Зеландії. Кожна людина на рахунку. Плюс бал, Світлана, клас. Василь? Ну, можливо, це теж пиво, знову таки, яке зіпсувалося, і його ставлять на береговій лінії, тому що там висока температура, інколи люди засмагають так сильно, що згорають. А так пиво бродить, вибухає, і коли ти чуєш, що пиво вибухнуло в бочці, треба йти. Час перевертатися, це вже тут трошки коричневе, то час спиною. Раніше був динаміт, але воно було не так. Політики. Просто люди не виживали, перевернувся, але від вибухової хвилі. В мене є, можливо, це таке заохочення, я не знаю, можливо, там чисті пляжі, але мало вже чистих пляжів. І таким чином вони заохочують людей, щоб їдеш, ти такий, о, просто прибирати пляж, нуль мотивації, стоїть пивко, людина така, ну я поприбираю, за це ти скидаєш, можливо, якийсь брух там. Коротше, є певна система. Дедіпа, взяв пивко, але забери з собою ще порожніх пляшок трохи. Так, да, від тих від попередніх людей, які пили пивко. Вони там, так. У мене були знайомі, які купили хату в селі і копали підвал, погріб. І вони так мотивували гостей, типа водний стояв в підвалі. І ти бачиш, що хочеш зробити водний, то маєш винести два відра землі звідти. От це схоже на ту саму мотивацію. Я сподіваюся, да. Це відео є на патроні. Власне, для спонсорів. Взяв пивка, прибери трохи сміття. Дуже класна мотивація, плюс бал. Пиво можна було пити? Так, потрібно було. А що там було про партію? Я ось це забув. Що це партія якась придумала? Якась партія на виборах, така у них була програма. Вони казали, давайте розставимо по всьому узбережжю пиво. Питання, для чого? От Костя був знову
скажімо так, ну, якщо вже підказка, от перша твоя відповідь тільки навпаки. Блін. Що там таке? А тепер не розказуй нікому. Про першу пам'ятаю знов тільки, коли нудить, якщо ми не про цю. Перша відповідь. А, мотивувати. Мотивувати, так. Да. Ну, мотивувати людей. Так це... А тільки навпаки. Мотивувати що? Їхати. Щоб було менше людей на пляжах. Ну, по-перше, я вже посигналив. Так. Це зараз моя відповідь. Але я все одно нічого не зрозумів. Це... ну, все просто, це ж політична партія, так. Значить, там є якийсь цей тіньовий фінальний бенефіціар, ну, як ми добре знаємо, і який видав кошти партії на кампанію передвиборчу. Вірогідно, він видав 50 мільйонів новозеландських доларів. І вони оприходували якусь частину, і в них щось залишилось. І вони такі, ну, блін, чесно, в нас ще дофіга залишилось. Просто відмили бабки. Давайте роздамо людям, і, можливо, вони навіть людям купили 50 мільйонів літрів пива. Це, коротше, аналог гречки в українській політиці, чи що? Ну, да, о, да. Плюс бал. Блін, я чекав плюс бал за 50. А що 50? А, нагадав. Тоді тобі плюс бал за 50, а Кості плюс бал за гречку. А що ти став незадоволений? Він такий, заберіть всіх бали. Заберіть свою душу назад. Я вже забув про 50. Блін, а я якраз так довго очікував, щоб ніхто не вкрав. Мені не 50. А що тоді, яка була перша відповідь? Що заохочувати людей приїхати. Щоб люди не приїжджали? Можливо, багато якоїсь стихійної торгівлі, яку, ну, типу, вносили там пиво, холодне пиво, і, ну, і вони такі, ні, це не сплата податків, вони працюють в тіні. Ми поставимо пиво, хай буде безкоштовно, щоб люди не купували і не було запиту. Це моя вся відповідь. Я не буду її тягнути і зробити смішною. Якщо вона не смішна, нехай буде не смішна. Киньте в мене. Можливо, навколо Нової Зеландії є якісь мусульманські країни? Мабуть, є. Точно. Там, ну, для через того? Океан. Ну, навколо, прям там взагалі країн немає, але за Австралією трохи вище, там є вже, Індонезія, ну, вона мусульманська. Да. Можливо, таким, щоб нелегальну імміграцію, але щось вона така якась нечесна, тільки... Де мусульман. Мені не подобається це їх рішення. Ну, але це правильний напрямок. Плюс бал дам, да. Тобто це тільки ще буде більше, якщо не нелегальна імміграція, а от... Пірати. Блін, ну мене не про це. Я запридумав свою відповідь до цієї підказки. Але якщо це політична партія, і, наприклад, ця політична партія розуміє, що вона програє ось цій найпопулярнішій якійсь партії, і її політтехнологія була в тому, щоб багато людей в день виборів пішли не на вибори, а на пляж пити пивас. О, класна. Тобто це цей технічний кандидат. Типу того. Щоб відволікти. Гарна версія, плюс бал. Сорі, я все не можу підібрати, коли треба це робити, щоб нікого не збивати. Можливо, вони розставили там пиво для того, щоб люди не возили своє пиво і не забруднювали навколишнє середовище Нової Зеландії. Так а як? Ну, забруднюйте нашим пивом. Ні, ну типу не привозять пляшки і так далі. Такі стаканчики, такі там все буде. Соромно тепер за ту інтонацію, якою ти сказав, що це точно правильна відповідь. Я так казав. Я не казав і таке. Тоді вони... Подумайте, от є країна, що... Соромно. От у неї є кордони. Спроєцируйте це на нас, наприклад. Тобто є кордони. Що з кордонами треба робити? Захищати. Так, от. І от подумайте тепер. Пивом. Це підказка така. Тобто от... В цьому контексті, для чого можна розставити пиво по кордону? Щоб коли, коли вже ну, армія іншої країни ну, йде через кордон до тебе, вона прям на перших кроках, як зайти, напивається, і ти воюєш з бухими людьми. Так? Це серйозно? Правильна відповідь. Да? Дійсно, щоб зупинити загарбників. Ну, цікаво. Що це за партія? Це дурацька партія. Тобто точно партія мультики? Да, у них, це типу Дарти Вейдери, всякі приколи. Типа того. Це технічні серед кандидати, інших передвиборних обіцянок партії було безкоштовне лайно усім охочим, обов'язкова гомосексуальність для 33% населення, запровадження рабства для розв'язання питання безробіття. Це схоже на те, одну з твоїх виборів. Коротше, ясно. І хороша погода, але якщо виборці будуть добре поводити,
підпись, виборче право для ДРФ та порушення своїх обіцянок. І в мене каша тільки по четвергам. Ну, коротше, вони такі для всіх верств населення вони зробили. Але от вони пропонували таку історію. Забирати голоси. Скільки відсотків не отримали, не відомо. Костя Трембовецький отримає 2 бали за правильну відповідь. От, а ми переходимо до наступного запитання. Що, окрім цигарок, раніше клали в пачку цигарок за 23 центи? Жуйку. Я... О, класно. Да, що, нормально, я ж, щоб, типу... щоб зажувати, і мама не внюхала. Гарна версія раніше. Плюс всі бал. Боялись мам. Це... Вася? Туди клали 23 центи. Ну, щоб просто плати вперед. Кешбек. Ну, так, це як такий перший кешбек. Ну, дам плюс бал, бо це десь там... 22 центи. 50 центів, дай бал. Не дам. Ні, я вже один бал тобі дав. Більше. Може, цей, типу, золотий квиток? І кому діставав золотий квиток, вони могли піти на завод, де все в цигарках, купа карликів сидять, курять. А це із реклами якийсь золотий квиток? Ні, це із Львівонки, шоколадна фабрика. На Рошені, не чув? На Рошені? Ти йдеш по полю табака, все палає, це... Маленькі діти запальнички. Це воно, ні? Лотерейний квиток. Ну, ні. Ні? Ладно. Лотерейний квиток. Раз, два, три. Ну, я не дивився Віллі Вонку, вибачте. На, треба подивитись. Знижка на онколога. Плюс бал. Ну, плюс бал. Може і пригодиться, коли ти куриш постійно. Ну, от, подумайте, чому я то? 23 центи. Може, там була здача з 25? Бо це база. Правильна відповідь. Дійсно, так. Да. Це коли винайшли автомати сигаретні. А щоб американці, у них монетка 25 центів, вони кидають в автомат 25 центів, їм випадає пачка цигарок, і в ній вже лежить 2 центи. Прикольно. Yeah. І лотерейник для онкохворих. Я вважаю, що це все рівно. Да. Костя Бігос отримує 2 бали за правильну відповідь. Дякую. Так, і ми підійшли до нашого передостаннього раунду, який називається «Гонка за лідером». Це пантоміма. Ми маємо підрахувати, хто скільки балів пантоміма має на цей момент. І так, Світлана Німанєжина має 12 балів. Дякую. Василь Байдак має 15 балів. Костя Бігус має 18 балів. А Костя Трембовецький має 23 бали. От, і я попрошу Костянтина вийти сюди. Костя має показати вам пантомімою якийсь факт. І це гра, в якій я не можу отримати бали? Один можеш. А, можу. Один можеш. Якщо покажеш менше, ніж за хвилину, то отримаєш один бал. Але мені вигідно, щоб виграла Свєта. Ну, тому попрацюєш. Тому кинь нам піска в очі. Що там за книжка взагалі? Настільки там ці ставки? Ти... Оцей факт тобі треба показати. Коли будеш готовий, скажеш, я почну секундомер. Готовий? Поїхали. А нам треба це? Там декілька слів. Чоловік, я, людина, третє слово. Пантомім. Крокодил. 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 Здивувався. Ти дуже маленький, бо крокодил дуже великий виходить. Вразився, подивився. Хмара. Тіктонік, як цей танець? Крокодил на гелікоптері. Гелікоптер. Крокодил, гелікоптер. Крокодил побачив гелікоптер. Звабив. Крокодил звабив гелікоптера. Крокодил переспав з гелікоптером. Почекай. Крокодил. Шок-сенсація. Крокодил. Ні. Побачив. Так, побачив. Гелікоптер. Стояк. Стоїть в нього на гелікоптер. Дуже стояк у крокодила на гелікоптер. Алігатор. Збудився. Є... Збудив гелікоптер. Крокодил збудив гелікоптер. ГЗК. Збудився від гелікоптера. Крокодил збудився від гелікоптера? Так. Ну так, да. Крокодила збуджує гелікоптер. Ну, взагалі, Світа правильно. Світа? Да. Світлана правильно. Да. Крокодилів збуджують цього... гелікоптери. Да. Ти... А, окей. Да, дійсно, Костя встиг за хвилину. А, ну, це я пізно натиснув. Ага. Да. Костя встиг за хвилину, отримує 1 бал. Світлана отримує 3 бали.
Бо прям такого правильного формулювання все одно не було довгого, але зрозуміло, да, що коротше, звуки, які видають гелікоптери, чомусь здаються крокодилам привабливими. Це не набір слів. Це факт, реально. Це реальний факт. Да. Звуки гвинта гелікоптера, да, настільки збуджують крокодилів, що вони можуть прямо оргію влаштувати. Тобто, якщо десь там над флоридськими джунглями летить гелікоптер, то там прям активність. Коли була війна у В'єтнамі, вони такі. Крокодили розплодилися. Треба тікати, летять гелікоптери. Там же зараз в В'єтнамі досі біда, в них демографічний бум був, наражали крокодила під час війни. І там був такий алігатор-лобіст, який казав, нам варто заморозити конфлікт. А скільки живуть алігатори? Мені здається, довго можуть жити. Ну, в такому темпі мало. З таким життям, з такими високою витратою калорій. А що це як аудіонаркотик якийсь, да? Типу? СМР оцей? Ну що, ми підійшли до фінального запитання. Правильна відповідь, на яке коштує аж 4 бали. 500. Давайте, у фінальній грі це буде 5 балів. О. 5 балів, щоб точно підвищити ставки. Щоб або Костя, або Костя. Або Костя. А чому? Ні, ще ж можна по одному накидати. Пару жартів і всі вліжать. Зараз треба пулемет включати просто. Тому я об'являю мораторій на правильну відповідь на 10 хвилин. Я ще можу просто сказати ху. Російською? Ой-ой-ой! Мінус 2 виходить. Ну давайте мінус бал. Давайте. Костя просить мінус бал. Хоче вирівняти шанси. Треба було повільніше показувати просто. Фінальне запитання. Що у кіно стали використовувати замість конячого лайна? Псяче. Плюс бал сюди. Котяче сюди. Я їх багато знаю. Крокодиляче сюди. Плюс бал. Вісімове. Коровяче. Стоп, а наше взагалі використовували конячі гімна? От в цьому ж суть запитання. Коли зрозумієте для чого, тоді і правильна відповідь знайдеться. Світлана? Грим. Бруду. Ні, стоп. А, тобто раніше... Питання, що почали використовувати замість гімна? Грим? Грим. Ну, раніше, знаєш, це логіка яка? Чорношкірих акторів не допускали. До речі, було таке. Грали білі, а щоб зробити з білого чорного, треба було його конячим лайном намазати. Плюс бал, Світлана. Дякую. А, і замінили на... На грим. Ну, потім, коли ви знайшли якусь... Гуманізм замінили. Замінили на відсутність расизму. Плюс бал Василь. Він не стріляв, він не стріляв. Стріляв. Він просто натиснув, але воно ще не заграло. Mm-hmm. Чорт, треба грати. Так, а що там, що за питання було? Я просто... Що у кіно стали використовувати замість конячого лайна? Коняче лайно, як воно виглядає? Як кліпешка чи коли випадає? Конячу голову, тому що перший драфт Крестного отця було, де на скакахай прокидає. Таке щось сіно, максимально. Але ти уявляєш, ну, що вночі відбувалося, вони завели коня в кімнату. Давай! Ой, годують яблуками. Давай, давай. Дуже класна версія, плюс бал. А потім замість коней почали використовувати Ембер Хьорд. Плюс бал. Мені здається, тобі час матюкнутися, бо щось він летить. Ну стоп, по-любому це ж... Камери. Раніше спочатку знімали. Ми чого не застали цей кінематограф 1800-х років? Бо не записували. О, цей. Я за це бал не можу дати вибачити. А чого не бачу? Ну хорошо, коняче гімно замінили на поїзд. Перший фільм був прибуття конячого лайна. Просто людина, це перша помилка оператора, коли просто він камеру не так виставив. І всі такі, а що ви зняли? Але люди в кінотеатрі сиділи так. Вибачте, да, за це треба дати бал. А там же якось спалахи, оці браті, вони коли фотографували, був цей спалах. І так. Можливо, як Едісон лампочку придумав, так? І він тисячу разів... Або Ілліч. Або Ілліч. Я думав, своя лінія.
Ну і окей, я в принципі такий, ну і відповідь в мене не дуже. Так що якщо є що накинути, ви давайте. Замість, як спалах просто. Типу спалахувала гімно на цьому? Не горіло, і вони такі, треба змінювати. І взяли. І була щось. Це ми дійсно щось зглупіли. Це схоже з камерами, тобто на гімно знімати не виходить. Ні, в цьому є логіка, воно ж горить, бо там солома. Можливо, як на спалах, типу світло. Під час, ну, чого? Да, ну, це більше для фото підходить. Не спалахувало. Да. Не спалахувало, не спалахувало. А, ну, тобто вони, ну, так, да, не спалахувало. Не спалахувало, ну, все. Тимчасово спалахувало. Тимчасово. Тому замінили. Можливо, раніше використовувалося як, ну, там, де прасували різні костюми, і були ці здоровенні праски, ось, тіпуни, і там використовувалось не, ну, раніше ж вугілля, використовувалось це лайно, так як там в Єгипті, а потім знайшли вугілля, ну, а до цього палили лайно, ну, типу, як в Єгипті верблюже лайно замість вугілля, а так тут. Ну, я, тобто логіка тут просто були дрова, але це все одно, тобто щось твердо паливо. Ну, це схоже, добре, якби там був потяг, знаєш, ну так. Да. Ну, ніби в сенсі сенс був той самий, що чимось інше пальне. Да. Доведеться спорити з тобою. Доведеться спорити. Рахуй. Раз, два, три. Красава. Плюс бал. Хорошо. Так, це... тут було дрова написано, так. Да. Гімно замінили на мінімальну ставку. І сценаристи почали отримувати хоч щось. Плюс бал. Да, бідні сценаристи. Тепер вони бастують постійно, бо їм хочуть повернути лайно. Да? Ну так, да, ну. Васю? Кінське лайно замінювали кінськими памперсами. От. Ну, тому що до цього брали участь коні в зйомках і постійно гадали. От, і це всіх бісило. А потім придумали кінські памперси, і коні не гадали на майданчику. Правда, були в памперсах, чим було важко пояснити Техас, більш реальніший. І ковбої дуже виглядали не так круто. Але не було лайна. Не спотикались діти, не падали. О. Дуже, от за це дам плюс бал, бо це наштовхне вас на правильну відповідь. Дітьми? Чому? Раніше дітей зображали лайном? Ні. Подумай, ну, тобто, от розгон. Діти був натяк? Я не помню нічого. Світлана? На бензин? В сенсі, що раніше якісь декорації возили кіньми, а потім стали машинами возити. Так це коней замінили, виходить. Ну, виходить. Тобто, от ти крути свою лінію далі. Тобто, були коні, да? Від них падало лино. І що ти казав про там дітей? Мені здається, треба просто зрозуміти, а дійсно, якщо можна використовувати гімно? Да, де воно використовувалося? Як паливо. Як, ну, ні, може, знаєш, як там, не знаю, як елемент стройматеріалів якихось. Звідки ви думаєте, цей Голлівуд пішов? Воно використовувалося як лайно. От тільки для чого в кіно воно могло використовуватися? Як реквізит, реквізитне гімно. Для чого? Ну, от для сцени, де Шракінь. Така сцена. А потім що відбувається? А потім Вася вже половину розповів. Потім придумали пап'є-маше. А, ну якісь типу комедії, де падають обличчям в гімно. Такі кадри в вестернах якихось. А потім придумали шоколадний фондан. Як в цьому «Назад в майбутнє», пам'ятаєте? Купу сцен, коли вони там в'їжджали постійно в усіх трьох фільмах в гімно. Дуже близько. Бананова скоринка. Так! Це правильна відповідь. Банан. Дійсно, бо в перших комедійних фільмах люди поскальзувались на конячому лайні, а потім сказали, що це кіно – це високе мистецтво, і не має бути лайна в кіно, і придумали класти бананову шкіру. А потім Адам Сендлер такий, ні. Повертаємось до історії. Made конський shit great again. Вася Байдак отримує 4 бали за правильну відповідь. Я обіцяв 5. Але, мабуть, красава, це... по факту. Я взагалі за андердогів, тепер я за тебе боліваю. І за себе. Та ні, це вже останнє. Це був останній. Там Костя. Але, ну, це навпаки класно. За тебе він болівати перестав, а за мене тепер буде завжди. Да. Хорош, ні, ну норм. От, попри те, що правильну відповідь дав Вася Байдак,
Цю гру виграє Костя Трембовецький, набравши 26 балів. Вася набрав 25, ого, а Костя 26. Ого. Так, ну, Вася за останній раунд набрав 10 балів. І все одного не вистачило. Да. Конське лайно – це моя тема. Я в ньому шарю. Трішечки не дотягнув. Але, Костя, вітаю тебе з перемогою. Дякую. І анонсована книга. Це книга «Серце з перцем», це українські фразеологізми і прислів'я на щодень. Вау, це дуже класно. Блін, а я думав, що буде позивний для Йова, а в мене є така, того я не старався. Дякую. Щоб ти наступного разу прийшов до нас на гру і сипав фразеологізми. Дай якийсь будь-який, рандомно. Стоп. 130-та. А тут нема сторінок, тут стоп скажи. Оця стоп. Зверху. Ні, тут нема. От наступна ця, оця зверху. От, завести на солодкий медок. Це що? Це цитати дружини Муса. Цими висловами українська народна творчість поетично називає секс. А, тут є варіанти. Гнути вербу, завести на солодкий медок, класти руно на руно, молотити горох, підкувати чобіток, стати в борозну, товкти просо, цілину орати. Оце все зробити, а не потрапити в кінці. Молотити горох. Молотити горох. Молотити горох. Все. Тепер про медок було зрозуміло, а от молотити горох... Запросити на медок. Тільки там ще на солодкий медок. Хіба буває інший медок, як не солодкий. Буває солоний медок. Солоний медок. У кожного... Там всі мітки різні. Раніше підскользувались на солоному митку. А тепер коняче лайно. Вау, що, друзі, всім дякую велике за те, що прийшли. Гарно посміялись. І я сподіваюся, що на сотий випуск ми також зберемось цим складом. Ура. Забились. Обов'язково поставте лайк і напишіть коментар, щось прикольне, просто довге таке. От, якісь фразеологізми, які ви знаєте, українські, цікаві. Як які... можна по-інакшому ще називати секс? Конячий лайно. Запропонувати секс. Конячий лайно. Стоп! Всім дякую.